Міністр закордонних справ Іспанії заявив, що ні Євросоюз, ні НАТО, ні його країна не готуються до жодної війни попри загрозу з боку Росії і взагалі розв'язану нею агресію проти України. А саме Альварес відповів на коментар деяких політичних партій щодо нібито войовничої риторики уряду і пояснив, що іспанці чудово знають, що зараз відбувається в Європі, знають, що йде загарбницька війна з боку постійного члена Ради безпеки ООН. Саме тому, за його словами, Іспанія і допомагає Україні, тому що не може допустити, щоб війна повернулася в Європу як спосіб вирішення конфліктів між державами. Але водночас, ось тут найцікавіше, очільник іспанського МЗС наголосив, що жодної іншої загрози немає. За його словами, іспанці дуже добре усвідомлюють, що ні Європейський Союз, ні НАТО, ні, звичайно, Іспанія, ні іспанський уряд не готуються до жодної війни, тому що жоден з альянсів, це я цитую зараз його, членом яких є Іспанія, не є наступальним. Всі вони є оборонними альянсами. Ось так от. Дивно виглядають ці заяви, попри те, що російські пропагандисти, як я вже казала, неодноразово у своїх ефірах погрожували країнам ЄС, країнам НАТО, заявляли, що якщо доведеться їм, власне, йти там далі і не зупинятися на Україні, то вони не будуть себе стримувати. Ось так от. Але маємо ще й таку заяву, більш, мені здається, позитивну. Хочеться, принаймні, щоб це так було, адже через посилення санкцій проти Російської Федерації Індія збільшує поставки американської нафти. І вже наступного місяця до Індії прибуде понад 7,5 мільйонів барелів американської нафти, і це є найвищим показником за останній рік на тлі посилення санкцій проти російської нафти. Зазначається, що Індія, яка є, нагадаю, третім у світі імпортером і споживачем нафти, прагне диверсифікувати свої поставки, оскільки нові санкції Сполучених Штатів Америки проти Російської Федерації загрожують скоротити продаж російської нафти в Індію. До речі, Індія була найбільшим покупцем російської нафти минулого року, після того, як інші групи відмовилися від закупівель після, власне, санкцій Заходу проти Москви за її вторгнення в Україну в лютому 2022 року. І ось минулого місяця Сполучені Штати Америки посилили зусилля щодо скорочення торгівлі російською нафтою, додавши санкції проти державної судноплавної компанії «Совкомфлот». І ось, за даними видання Reuters, індійська Reliance, оператор найбільшої в світі нафтопереробного комплексу, не буде купувати тепер російську нафту, завантажену на танкери, які експлуатує Совкомфлот, а, власне, після недавніх санкцій Сполучених Штатів Америки. Крім того, більше індійських нафтопереробників планують уникати суден Совкомфлоту, і це теж може ускладнити імпорт російської нафти та залишити Росію з меншою кількістю збуту для свого флагманського продукту. І це також важливо. Хоча уряд Росії вже наказав компаніям скоротити видобуток нафти у другому кварталі до 9 мільйонів барелів на день до кінця червня. Відповідно, до речі, до своїх зобов'язань перед ОПЕК+. І повідомляється, що Кремль також поставив конкретні цілі щодо скорочення видобутку для кожної компанії. А скорочення виробництва сприятиме сезонному піку технічного обслуговування на нафтопереробних заводах. До речі, багато з яких вже скоротили виробництво палива. А, власне, в результаті збоїв і атак українських безпілотників. Тому принагідно нагадую, мої незламні українці, як бачите, безпілотники роблять свою роботу, тому долучайтеся до зборів, щоб якомога більше залізних птахів було у наших сил оборони, щоб вони долітали туди, куди потрібно і, як я вже казала, робили свою роботу. І, звісно, традиційно нагадую, що ось ви бачите QR-код на ваших екранах, відсканувавши який, ви також можете долучитися до збору на потреби сил оборони задля того, щоб ті, хто сьогодні роблять все можливе і неможливе, щоб Україна вистояла і залишилася незалежною державою, все ж таки мали зараз все, що їм для цього необхідно. Тому давайте підтримувати сили оборони. Ось тут принагідно також вам хочу сказати, часто дуже я читаю у коментарях, зокрема під своїми ефірами, які я, до речі, регулярно відстежую на Ютубі, коли українці пишуть, що
Скільки можна просити донати, коли депутати, чиновники наживаються на війні, коли в Україні процвітає корупція і так далі. Так от, знаєте, абсолютно відверто я хочу вкотре сказати усім. Знаєте, поки зараз відбувається, можливо, не найкраще в нашій країні, зокрема з корупцією, поки нам не вдалося її викорінити і поки нам все ще потрібно з нею боротися паралельно із зовнішнім ворогом, який щодня нас атакує, і в переносному, і в буквальному сенсі цього слова, давайте не забувати, що ті депутати, які зараз намагаються, і урядовці наживатися на війні, вони теж рано чи пізно будуть відповідати за свої дії. Зокрема, також і, я думаю, вони понесуть відповідальність за все, і за корупцію, і за розкрадання армії. Але поки ми будемо боротися з усім цим, ми повинні не забувати, що паузу на фронті поставити не можна. От знаєте, ми не можемо сказати зараз силам оборони: почекайте, поки ми тут будемо боротися в тилу з депутатами чи з тими, хто зараз намагається заробити на війні. Вони не можуть почекати, тому що там кожна хвилина на вагу золота, і вона вартує життя і здоров'я наших захисників та захисниць. Тому ось нехай це буде для вас гідною відповіддю на запитання, скільки можна нам в наших ефірах говорити про донати. Скільки треба, стільки буду говорити, бо я правда переконана в тому, що тільки Збройні сили України можуть поставити крапку у цій страшній війні. І все те, що відбувається зараз в Україні, зокрема корупція, яка просто, знаєте, настільки зараз вже нам всім, українцям, теж болить і набридла, але все ж таки вона не повинна зупиняти нас у боротьбі з нашим найбільшим ворогом. А я нагадую, це Російська Федерація, яка продовжує нас знищувати. На жаль, ми не можемо сказати росіянам: почекайте, не атакуйте нас ракетами, не наступайте на ділянках фронту, тому що в нас тут є певні проблеми, які нам потрібно зараз вирішити, а потім ми там повернемося до війни. Так вже склалося, що українцям потрібно зараз боротися із зовнішнім ворогом, із внутрішнім. Але давайте не забувати, будь ласка, що дійсно, якщо нам і випала вже така участь, то це свідчить про те, що ми впораємося. Тому що я собі щоранку, наприклад, кажу, що а що ще ми можемо зробити? Просто опустити руки і що далі? Ні, тому продовжуємо боротися, продовжуємо у тилу працювати задля того, щоб підтримувати сили оборони. І, звісно, на фоні всіх тих новин, про які ми щодня вам розповідаємо в наших ефірах, часто не дуже втішних новин, тому що ми бачимо, як іноземні політики реагують, зокрема, на ситуації, які відбуваються зараз у світі, і, зокрема, на те, що відбувається на болотах. То ми повинні розуміти, що, мабуть, чим далі, тим більше буде знаходитися тих, хто буде якось там вирішувати, що може нам натякати на те, що нам треба якось вести перемовини зараз з Путіним і чим швидше закінчувати цю війну. Тому що вона нікому вже не подобається, вона не вигідна нікому, зокрема і самому Путіну, тому що дійсно чим далі, тим більше ми бачимо зараз, що і в Росії не все так просто. Але знову ж таки ми розуміємо, що значить це чітке усвідомлення того, що ми все робимо правильно. Так, це страшна і виснажлива війна, але ми не повинні здаватися. Тому і повертаємося завжди до донатів, тому що, що б там не відбувалося, це важливо – підтримувати сили оборони. Я про це казала і про це буду вам нагадувати, поки маю таку можливість. І також принагідно хочу зараз нагадати, що поки ми намагаємося боротися із зовнішнім ворогом, із внутрішніми, також і працюють зараз наші служби безпеки, які також, як бачите, щодня намагаються виявляти і колаборантів, і тих людей, які зраджують Україну, і намагаються зараз робити все, щоб таких людей було якомога менше. Тому дійсно ми бачимо, що працюють зараз всі, хто тільки можуть, і всі, хто намагаються наближати перемогу. І дипломатія українська теж працює. Зокрема, аналізуючи останню статтю нашого Дмитра Кулеби, в інтерв'ю, до речі, яке він дав Політико, він чітко сказав, і це був такий, знаєте, дуже яскравий сигнал для Заходу, що нам зараз потрібна підтримка. Нам потрібна зброя і нам потрібні також гроші, фінансова допомога, вона нам теж дуже потрібна. І мені дуже сподобалося, як він, відповідаючи на запитання журналістів, сказав про те, що все ж таки країни Заходу повинні розуміти, що нам треба зараз не просто їхня підтримка на словах, а й на діях. І знаєте,
Він навіть зазначив, що дії союзників, от зараз цитую, не завжди відповідають їхній риториці. Мовляв, війна затягується, а союзники тим часом перевертаються і повертаються до звичного способу ведення політики. Дмитро Кулеба також зазначив, що от йому здається, що зараз західні політики хочуть, щоб Україна воювала зі зв'язаними за спиною руками. Мені ось це дуже сподобалося, тому що дійсно, як я вже казала, з цим світом коїться щось не те. І спочатку вони нас підтримують, а потім намагаються якось вже замовчувати якісь очевидні для нас речі, якось не виділяти своєчасно фінансову та військову допомогу і так далі.